говорити про міжнародні відносини, але не з центричної позиції, не з україноцентричного боку, а, так би мовити, з погляду світу на нас. Це важливо, я говорила на своєму попередньому стрімі, що має зробити Україна, але давайте я обіграю ту саму ситуацію, просто зміщу вектор споглядання. Тож, давайте я почну безпосередньо з гри старших. Так би мовити, з протистояння США та Китаю. Це ще, звісно, не війна. Це тільки протистояння. Тому що Китай у нас набирає обертів. США це, звісно, не подобається. Особливо не подобається США безпосередньо не лише політика Китаю, внутрішня та зовнішня, хоча це також далеко не завжди подобається США. Більше всього США не подобається от сам безпосередньо устрій Китаю, тобто компартія Китаю, так би мовити, єдина партія, єдина думка, нам це близьке, як не дивно. Я про це ще поговорю. Але справа в тому, от які у нас зараз намічаються розклади. Я перед тим, як зробити стрім, трішки погуглила, так би мовити, тему, подивилася відео, і як виявилось, що республіканець Дональд Трамп, як не дивно, він сильно відстоює демократичну позицію в світі, принаймні. Тобто він вітає демократичні тенденції в світі. Тому, як я казала, що Україні бути демократією вкрай важливо. Тобто це не та тема, де нам, так би мовити, вдасться пропетляти. Позиція демократія чи автократія для нас вкрай важлива, от прямо життєво важлива. Якщо ви хочете сподобатися Дональду Трампу колись. Я розумію, що ми їх чудили на політичному полі, але зараз не про це. Справа в тому, що наша позиція уже тут, незрозуміло яка. Тим не менше. І що робить Китай? Китай же ж розвинувся як фабрика світу, але ви не забувайте, що диво китайське стоїть на американських грошах безпосередньо, на американському фінансовому впливі. Тому США загалом-то завжди можуть прикрити цю лавочку. І Китай це чудово розуміє. Хоча Китай стає в грізну позицію. Да. Китай нещодавно висував претензії до США. Тобто Джо Байден там вислуховував Сі Цзіньпіня, що Китай хоче повне невтручання США в політику Тайваню. Тобто, що Тайвань – це китайська територія. Далі Китай хоче, так би мовити, рівних відносин на міжнародній арені. І ще Китай хоче, щоб США не заважали розвитку економік. Там був ще 4-й пункт, я забулась. Справа в тому, що оці всі хотячки Китаю, якщо чесно, в гробу бачив Дональд Трамп. Якщо так прямо сказати. Вони взагалі його не цікавлять. Якщо Компартія Китаю буде порушувати, так би мовити, звичний режим просування демократії в світі, то Дональд Трамп буде сильно злий на Китай. А він і так до нього нерівно дихає, щоб ви розуміли. І тому, звісно, що ситуація в Китаю вкрай погана. Але я не думаю, що справа дійде до війни, чесно. Навіть за Тайвань. Не дивлячись на те, що держави грають м'язами, час від часу піднімається флот США, робить грізний вигляд. Тим не менше, я не думаю, що ситуація до цього дійде, банально тому, що Азіатсько-Тихоокеанський регіон вкрай слабкий навіть зараз. І тому сильно, так би мовити, брикатися Азіатсько-Тихоокеанському регіону зовсім не світить. Це зрозуміло всім, як на мене. Всім із базовою освітою, принаймні. Має бути зрозуміло. Але
Це, так би мовити, головний рубіж протистояння. Тепер ми спускаємося нижче, до наших баранів, так би мовити, до протистояння Росії та України. От на фоні оцього високого протистояння, наше протистояння, воно в гарячій фазі, тому що у нас війна поміж Росією та Україною. Але що одна країна, що інша країна, вона залежна безпосередньо від оцих гравців. Тому ви бачите загалом тут таку заставку на каналі. Все банально просто. І якщо США потрібен надійний демократичний союзник хоча б, то у російсько-китайських відносинах там все куди цікавіше. По-перше, Росія та Китай давні союзники, хоча поміж ними були там всілякі недомовки. Так би мовити, не все було гладко навіть в російсько-китайських відносинах, ще коли Росія була СРСР, та й навіть за часів царської Росії, можна згадати декілька епізодів з тому. У них є про що погомоніти. Але тим не менше, поки Путін у нас стає на захисті світової диктатури, то зрозуміло, що Сі Цзіньпінь йому кращий друг, нехай, так би мовити, з позиції старшого брата. Сі Цзіньпіню ця позиція вкрай навіть подобається, що саме він тримає Путіна за самі м'які місця. І якщо Сі Цзіньпінь каже Путіну, що жодних ядерних боєголовок і навіть питання не піднімає, то мені цікаво, чим буде погрожувати Путіну в ядерному питанні. Розумієте? Тому що якщо Путін перейде від слов до дії, ну як, розумієте, я розрізняю потенційну ракету-носій ядерного заряду і безпосередньо ракету з ядерним зарядом. Це важливо. Але як воно у нас подається в новинах? Що Путін зараз там, так би мовити, оцей удар орешником. Є насправді ракети більш-меншого калібра, які також можуть нести, ну як вони не зовсім маленькі, вони також чи маленькі, але без оцієї громадіни. Тобто ракети куди меншого калібру можуть нести загалом то ядерний заряд. Запросто. Тому погрожувати оцією громадною дубіною я, якщо чесно, сенсу не бачу логіки. Ну да, ми всі поговорили про орешник, да. Про те, що він може нести потенційний ядерний заряд, ми також поговорили. А чого це ми не поговорили про те, як на цю всю ситуацію дивиться товариш Сі? Загалом то товариш Сі і так нам розказав, що Китай категорично проти поширення ядерної зброї. І взагалі-то він категорично проти. Він стає в мирну позицію, що зрозуміло, тому що буддистська ідеологія далеко не остання в Китаї. Він стає в нормальну буддистську позицію, каже, що я шаную своїх предків і, відповідно, я за мир в усьому світі, за непоширення ядерної зброї, за повний баланс у світі поміж, так би мовити, розвиненими країнами та країнами, що розвиваються. Я за повний, так би мовити, прозорий ринок. Я за те, щоб мені не заважали поширювати свою китайську ідею. Я за те, щоб єдиний пояс, єдиний шлях працював. І словом, відстаньте від мене, якщо чесно. А тут же ж Путіну чухається на нижній ланці дуже сильно. Він всім погрожує ядерною зброєю, тому я загалом-то ядерний оптиміст, якщо чесно. Ну, я не бачу тієї ситуації, щоб у нас прямо назрівала ядерна загроза така серйозна. Тому що я знаю, що якщо Путін щось десь почухається в своїх ядерних лабораторіях, за ним же ж слідкують Штати, за ним слідкують супутники усі зараз.
Останнє, що треба Путіну, якось рухатися реально у цьому питанні. Я вже мовчу про те, що Росія давно не запускала ракети з ядерною начинкою. Взагалі-то вона має пройти попереднє випробування. Тобто запускати ракету, яка може нести потенційний ядерний заряд, він може скільки завгодно. Путін цією картою сильно грається, він давно її мусолить. Не варто звертати на це увагу. Тому що, знову ж таки, він має продемонструвати ракету з ядерним зарядом. От я пам'ятаю, колись Росія все ж таки випробовувала ракети з ядерним зарядом, але, здається, в шахті. Зараз все ж таки 21 століття, зараз ніхто не буде у відкриту, так би мовити, випробовувати ракети з ядерним зарядом. Уже в нашому світі робиться або підводне випробування, або, так би мовити, сильно заглиблення земне. Але тим не менше і такі фокуси у нас фіксуються оцими всіма реєстраторами, які відслідковують землетрус. Їх уже чимало понаставляли в усьому світі, так що якщо навіть таке випробування відбудеться, то ці всі реєстратори засічуть, просічуть, вичислять координати і впаяють виновнику цього торжества. Розумієте? Тому я не думаю, що у Путіна дійдуть руки до ядерного заряду. Він має сам чудово розуміти, що якщо він дістане ядерну зброю, то подальша війна буде тривати, дня 2, може 3. Розумієте? І це європейський світ може навіть не розчехляти свою зброю таку серйозну. Просто економіку схлопнуть і все. До речі, про економіку, а то я можу забутися. Я не сильно великий спеціаліст в економіці, але на оцю всю фігню з Орешником Штати відреагували. Можете провести отаку лінію. Штати відреагували. Так би мовити, вони закрили міжнародні перекази для російського Газпромбанку, і там ще було ряд банків, даруйте. Статтю бачила, але я не економіст, і тобто мені важко коментувати сферу, в якій я не сильно. Я знаю, що постраждало ще близько 5 банків, які співпрацюють з російським Газпромбанком. Як внутрішні операції в Росії дозволені, а от назовні вже ні. Вже все образилися Штати на Росію через оцю його фігню з Орешником. Тобто не треба думати, що США ніяк не відреагували. Відреагували. Вирубили світ. Просто-напросто. І все. Так не повністю. Але міжнародні перекази сильно там накрилися. Знову ж таки, я не економіст. Це не моя сфера, але мені важливо поговорити словами через рот, що взагалі-то США щось таки зробили після цього російського удару Орешником. Тим не менше, давайте перейдемо безпосередньо до нас. Де ми в цій задачі? А то я проговорила про 3 країни, а про нас забула. Що ми можемо зробити? Ми насправді можемо стати на демократичні рейки. Для нас це зараз важливіше за повітря. Чесно я вам кажу. Це прямо питання життя і смерті. Тому що у нас Дональд Трамп прийшов до влади А у нас таке відчуття, що ми на нього дивимося ніби в перший раз. Знову ж таки, я про це також говорила, тому що наша реакція на Трампа в другий раз, знову ж таки, була якась неадекватна. Боже, що очікувати від Трампа? Таке відчуття, що ви його перший раз бачите на посаді президента, чесне слово. Я не розумію цієї ситуації, чесно. Дональд Трамп буде відстоювати демократію в усьому світі. Для нього це принциповий пункт. Він вступиться навіть за уйгурів, які знаходяться бозна-де відносно Штатів, щоб ви розуміли.
Він дасть Сі Цзіньпіню по голові, якщо той буде притискати, так би мовити, демократичні процеси всередині Китаю. Він йому дасть по голові за те, що він в своїх китайських тюрмах якось невідповідно до міжнародного законодавства поводиться з заключеними, даруйте за русизм. Він і там знайде і припаяє Сі Цзіньпіня. От просто подумайте, що може зробити Дональд Трамп з Володимиром Зеленським в цих розкладах. Чи ви думаєте, що Трамп подивиться на Зеленського і думає, боже, яка красота? Ні, не вгадали. Він скаже, що красота моя, а не пішов би ти, га? І там він довго може перечисляти, тому що наша дипломатія у США також наробила справ великих. Ну, тобто ми успіли всім президентам, так би мовити, наробити справ. Молодці! Да. Але це нас не рятує з дипломатичної точки зору. І це, так би мовити, ну, окрім того, що це нам шкодить, ну, бо це нам реально шкодить, це не сприяє діалогу як такому. Це нас ще ставить в невигідну позицію. Що ми, мало того, що втручаємося в справи інших держав, а ми на свої внутрішні справи дивилися хоч би раз. А тепер давайте перейдемо до того, чи ми дивилися на свої внутрішні справи. Це важливо, тому що я, знову ж таки, подивилася ролики, почитала статті. До речі, щодо внутрішніх справ, мені траплялася якась стаття, я не знаю, чи я знайду її. Те, що західні ЗМІ, не оці всі високі глобальні, я просто гуглила як звичайний користувач, так що мені якісь не такі статті попадалися. В одній статей американських, принаймні англомовних, мені трапилося таке, що Україна за 30 років незалежності вивела за кордон 400 мільярдів гривень. Уявляйте собі. Допоможіть нам, називається українська позиція. Ну, ви думаєте, що це ніяк не моніториться, і це було написано в статті, яка моніторила мирне врегулювання, до якого я зараз підійду. Ну, тобто, там так, між іншим, що взагалі-то Україна за 30 років незалежності вивела 400 мільярдів гривень за кордон. Клас! Ну, давайте подивимося на українські справи з точки зору тих самих Штатів. Якщо ми вважаємо, що ми такі ж прямо ділові, що страшно. Ви б допомагали людині, яка, так би мовити, винесе гроші з сім'ї на наступний день. Тобто, її дім горить, сім'я бідує, сім'я в страшному положенні. А цей виводить гроші, так би мовити, з хати. Він хазяїн, він знає, що він робить. До речі, про те, чи знає він, що він робить, наш хазяїн. Безпосередньо мені трапилося вже на українському Ютубі страшне повідомлення, що якийсь там безпосередньо чиновник у США зайняв вкрай неприйнятну позицію. Ця війна за гроші. Люди особливо не говорять про це. А ви знаєте, що найбагатша на рідкісні корисні копалини у всій Європі країна – це Україна. Там копалин на 2 та 7 трильйонів доларів. Це дуже рідкісні корисні копалини, дуже важливі у 21 столітті. Україна готова укласти угоду з нами, не з росіянами. Тож це в наших інтересах забезпечити, щоб Росія тут не влаштувалася. Україна – це реально хлібний кошик, що розвивається. 50% усієї їжі, яка надходить до Африки, з України. Ми можемо заробляти та мати економічні відносини з Україною, які будуть дуже вигідні нам під час настання миру. Так що Дональд Трамп укладе угоду, щоб повернути наші гроші.
щоб ми збагатилися рідкісними корисними копалинами. Хороша угода для України та для нас. І Трамп принесе мир. А Байден був катастрофою у стримуванні поганих хлопців. Як ви зрозуміли, чиновник погодився на те, щоб Україна віддала свої ресурси. Я, якщо чесно, це як побачила, я дуже здивувалася. Ну, по-перше, народ, якщо ви не знали, у нас 21 століття, а не 19 століття. Розумієте? Ну не путайте ви, будь ласка, циферки. Я розумію, що вони там схоже стоять, але по сенсу вони різні. Я розумію, що у Єрмака там є певна кількість прикормлених чиновників у США. Це також має бути, я знаю, що такий хвіст за ним є. Ну тому що наша влада, якщо чесно, калькує Російську Федерацію, навіть в цьому питанні. Ну ми не вміємо домовлятися на рівні домовлятися, щоб ви розуміли. Оця вся дипломатія класичного виду нам взагалі-то не зрозуміла. Ми тупо прикормлюємо людей. Ну, тому що корупція ж наша державна, це, так би мовити, не гріх, да? Тим не менше. Але, якщо ви так дивуєтеся заяві цього чиновника, то послухайте нашого лідера. Пункт 4. Стратегічний економічний потенціал. В Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали, ціною в трильйони доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні і стратегічно цінні ресурси, які посилять глобальну конкуренцію або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ. Поклади критичних ресурсів в Україні разом з глобально важливим потенціалом України у виробництві енергії та продовольства є одними з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації в цій війні. І це наша можливість зростання, економічного зростання українців, всієї нашої держави, економічного посилення Євросоюзу заради економічної і багато в чому безпекової автономії Європи. І це можливість Сполученим Штатам та нашим партнерам в G7 працювати з Україною, союзницею, яка може забезпечити на інвестицію прибуток. Економічний пункт нашої стратегії має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам. Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема, це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу. Це також мир завдяки силі, економічній силі. Це угода, що органічно доповнить та посилить існуючу систему економічного тиску на Росію. А саме всі наявні санкції проти Російської Федерації, обмеження нафтової ціни, обмеження експорту в Росію та інші заходи тиску. Російські спільники у світі повинні усвідомлювати, знати, бачити, що у цього режиму немає економічного майбутнього. А ось це мене вбило, якщо чесно. Тобто, коли нам говорить чиновник зі США, що Україна має бути сировинним придатком, то це зраднюча, да? А коли нам це проговорює словами через рот президент України в залі Верховної Ради, так там бурхливі овації намічаються. Це що таке? Це як називається? Ну як Володимир Зеленський чорним по білому сказав, що він запропонує українські ресурси США. Ну, звісно, що той, так би мовити, погодився. Ну, мало лі знайшовся один у США чиновник, який не дуже петряє в політиці, але дуже туди хоче. Ну, ми знаємо таких кадрів. Тим не менше. Але ви маєте пам'ятати про те, що його думка – це далеко не основна думка США.
далеко не основна. В той час, як у нас отака думка президента якраз основна. І не треба, так би мовити, після цього нарікати на США. Ми самі продаємо свої ресурси. Тобто нам мало того, що ми, як країна, аграрна країна, то давайте ми станемо взагалі сировинним придатком. У мене просто ролик запоровся, коли я оце все побачила. У мене там було сильно багато емоцій, я сильно відео не різала, в результаті викинула і вирішила, що добре, фіг з ним. Тим не менше. Але сама постановка питання вкрай деградантська. Ми реально переплутали 19 і 21 століття, як я розумію. У нас досі формуються народовці та радикали. Тобто наше суспільство, в принципі, зараз якраз переосмислює 19 століття явно. Але на вулиці 21 століття. Ви куди зі своїм сировинним мисленням в 21 століття? Ви що, народ? А потім ці люди будуть казати, що зі США щось не так. Я знаю, що не так зі Штатами. США живуть в 21 столітті, в той час, як ми в 19 столітті. Здогадайтеся, хто із нас не правий. Ну що це таке? Просто-напросто. І це ж план, не пам'ятаю вже, чи перемоги, чи не перемоги. Ну, словом, план нашого президента страшний. Клас. Просто клас. І ця людина завела нашу країну по саме ніт. Я, якщо чесно, людина, яка, звісно, за боротьбу до останнього кінця, але я все-таки вирішила дослухатися до тих військових, які потрапляють в ефір, і тих, які я слухаю. Я вирішила трішки змістити ракурс. Щоб вони казали там, ага, перевзулася, ага. Ні, я зміщаю ракурс. Я розумію, що те, що я собі планую, що можна зробити на ходу можна провести вибори. Якщо захотіти, звісно. На ходу можна модернізуватися, якщо захотіти, звісно. На ходу можна запустити демократичні процеси, якщо захотіти, звісно. Але ж ми не хочемо, давайте поставимо прямо питання, ми хочемо це все запустити? Ні, ми не хочемо. Я не бачу потуг, що ми хочемо. Ми не хочемо. Добре, народ, якщо ви не хочете, значить буде по-вашому і, сподіваюсь, трішки по-моєму. Добре. Ми заморожуємо війну. Заморожуємо. Або влаштовуємо краще перемир'я. Знову ж таки, не мир. Не мир, не дай Бог. Перемир'я. В кращому випадку. Бажано так би мовити, з продуманими датами. Це було б взагалі ідеально. По-перше, нашим політикам був би дедлайн. Що вони зрозуміли, що вони після того, як вони заморозять війну, вони не будуть собі чухати причинні місця. Добре? Не вийде, товариші. Все. Тобто, якщо ми заморожуємо війну на деякий час, або підписуємо перемир'я, знову ж таки, на деякий час, то це означає, що коли ми отримали паузу, якщо ви всі так хочете, окей, ми отримуємо паузу, але після цього у нас інтенсивний мозковий штурм 24/7. Бажано роки так 2. А краще 3, а краще 10. Поки не виграємо. Тому що ми, якщо чесно, ми не боремося. Якщо ви думаєте, що за нас будуть боротися США чи НАТО, ні. Євросоюз також боротися за нас не буде. Ми все хочемо безкоштовно, це раз. Ми хочемо оплесків, це 2. А ще ми не хочемо брати на себе відповідальність, це 3. Хто нам лікар? Я не знаю. Далі.
Якщо ми вже призупиняємо війну, тому що я розумію, що солдати на фронті не залізні, ми маємо зробити декілька кроків перед заморозкою. Ну, якщо ми не хочемо повністю капітулювати перед Путіним на його умовах. Сподіваюсь, ніхто цього не хоче, ні? Ні, ми маємо продиктувати перемир'я на власних умовах. Для цього ми спрямовуємо атакамси не на територію Росії, а на наші окуповані території і на місце дислокації російських військ. Ми накриваємо вогнем росіян максимально всюди, де ми їх знайдемо на своїй території. І робимо це так декілька місяців. Нам потрібен інтенсивний вогонь. А знову ж таки, не на території Росії. На територію Росії ми можемо бити точково. Ну, якщо ціль прямо дуже класна, то, звісно, по ній треба бити. Бо ми зараз в дурній ситуації. Ми інтенсивно б'ємо по території Росії і не заважаємо росіянам просуватися по нашій території. Де логіка в цій задачі, ви мені поясніть? Якщо ви вже хочете, не миру, перемир'я, ви маєте добиватися того, щоб це перемир'я було грамотно поставлене і на наших умовах. Ми розуміємо, що солдат у нас мало. Ми розуміємо, що нам вдарило в голову середньовіччя, ми воюємо людьми, не від великого розуму. Люди, зрозуміло, закінчуються, а вже ж, бо на вулиці 21 століття. Що ви хотіли? Ми маємо відповісти росіянам тим же, але, знову ж таки, на наших територіях. І тому, якщо ми накриємо росіян вогнем, росіяни, по-перше, вони відповзуть, а це означає, що ми не будемо ділитися так щедро своїми територіями. По-друге, ми заморожуємо війну не на невизначений термін, а знову ж таки на конкретний термін, тому що люди, політики, вони мають ставити перед собою високі задачі. Це важливо. Нам з політичної точки зору взагалі-то потрібні наші кордони 91-го року. Але зараз ми в ситуації, коли ми не вивозимо просто-напросто. Тому що ми поставили верховним головнокомандувачем людину, яка взагалі ні чорта не розуміється в політиці. Його треба гнати. А взяти яєчка в руки і стати перед камерою і сказати, я втомився, я йду, Володимир Зеленський цього не зробить. І він не розуміє, що він цим тільки погіршує ситуацію, своїм боягузтвом. У вкрай відповідальний момент. Він цього не зробить, значить добре. Окей. Трусь-трусь? Окей. Ми заморожуємо війну. Але, знову ж таки, заморожуємо грамотно. Росія не має диктувати нам нашу мову на нашій території. Це неприйнятна не позиція, неприйнятний пункт. Це взагалі виключено із задач. Україна цього не прийме, і ми маємо це проговорити росіянам. Мовне питання не їхнього носоділо на нашій території. Не їхнього носоділо статус України на міжнародній арені. Не їхнього носоділо, в якій коаліції та союзи війде Україна у майбутньому. Взагалі не стосується росіян. Тобто я за перемир'я по лінії розмежування. І все. Оце все, що має отримати Путін. Якщо він почне диктувати умови, а він почне диктувати умови, ми маємо проговорити, чого Путіну це не світить. А щоб це нам проговорити, ми маємо відстоювати власну землю на власній землі. Я цих рухів не бачу. Розумієте? Я розумію, що солдати не залізні, солдати закінчуються, солдатам проблем куча, де наші політики? Розумієте? Щоб не страждали люди,
мирні та військові, мають працювати політики головою бажано. Де вони всі? Розумієте, це не просто ля-ля тополя, ви маєте генерувати ідеї, ну хоч щось. Як ви можете трішки змістити ракурс, ну, проговоріть це, поясніть. Що ми йдемо на перемир'я, але одне, друге, п'яте, десяте, і так далі, і тому подібне. Я розумію, що ми довели ситуацію до ручки. І наступні кроки будуть тільки гірше. Отже, ми маємо вийти нафіг з Курської області. Ті рухи зайві, непотрібні і ганебні. Ще й люди гинуть ні за що, ні про що. Ми просто виходимо з Курської області і концентруємося на звільненні власних територій, а не на захопленні чужих територій. Нам така репутація дарма не треба. Чесно. От тоді можна буде вже про щось говорити з Трампом. Якщо чесно. Бо Трамп, звісно, скаже, що ну давайте я вас поставлю за стіл переговорів. Ну добре, він проявить свій вплив, він посаде, наприклад, українську та російську делегацію за стіл перемовин. Але справа в тому, що у нас козирів немає на руках. Розумієте, якщо ви думаєте, що Трамп за нас буде шукати козирів для нашої делегації, ні, це не його проблеми. Ми, держава України, у нас є власна внутрішня юрисдикція, будь ласка, якось користуйтеся нею. Розумієте? У нас скільки юристів, які просто нікчемні спеціалісти. Ні, є більш-менш юристи, які все ж таки їм важлива власна професія. Але юридичний статус країни в даному випадку, в процесі перемовин, далеко не остання фігура взагалі-то нам... Ну, нехай буде на мапі, на шаховій дошці не страшно. Ось це важливо, розумієте? А в нас понти, ля-ля, тополя, це все не важливо. Оці всі лялякання. Я ще раз скажу, для того, щоб вийти з Путіним на грамотні перемовини і послати його куди подалі, нам потрібен інтенсивний вогонь по росіянам на наших окупованих територіях. Просто-напросто. Якось сконцентруйте роботу артилерії та безпосередньо солдат на місцях. Це давно треба зробити. Просто давно. От куди каже солдат, що в мене в такому-то квадраті великі проблеми. Арта, будь ласка, рятуй. Арта має реагувати. Але для цього треба, щоб працював державний апарат, тому що арті треба чимось же ж стріляти. Розумієте? А повз мене пробігала чутка, що в арти також були проблеми на один раз. Напевно, вони і зараз є, але, чесно, там, де не спеціаліст, не знаю. Просто розумні люди, які для чогось поставлені на свої посади, мають безпосередньо виконувати свою роботу. Тому що якщо солдат перестане виконувати свою роботу, то в нас буде ай-яй-яй. А якщо політик у нас перестане виконувати свою роботу, то він у нас, потужний лідер. Це просто на голову не налазить. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па. Бо я сильно роздратувалася на цій темі. Па!